Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І в першій частині нашої розмови ми будемо детально говорити про БЕБ. Це Бюро економічної безпеки. До нашого ефіру вже долучився Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Віталію, доброго ранку. Доброго ранку. Я анонсувала тему БЕБ не просто так. Є цікавий інформаційний привід. Наші колеги з економічного відділу НВ поговорили з різними співрозмовниками в парламенті і в уряді, можливо, і опублікували великий матеріал, який називається «Виконати вимогу Заходу і зберегти контроль. Як Татаров і Шурма планують підмінити реформу Бюро економічної безпеки». Ну, йдеться про те, що, очевидно, Міжнародний валютний фонд перегляне програму фінансування для України і, можливо, додасться ще одна умова від Міжнародного валютного фонду – перезавантажити Бюро економічної безпеки. І ось пишуть наші колеги, що реформа може розпочатися за 3-6 місяців, але нібито замість реальної реформи на Банковій зараз сидять і думають, як зробити так, щоб і реформу провести, щоб це принаймні виглядало реформою, і зберегти контроль над БЕБ. Віталій, давайте з самого початку. Ми вже давно просто перестали стежити, що там робить БЕБ. Що зараз собою представляє Бюро економічної безпеки? Найперше, обов'язково прочитайте матеріал, хто читає НВ. Неймовірно все розписано, чітко, з внутряками, з тим, що буде далі, і як це все треба буде розрулювати. Прям рекомендую хороший матеріал. Дмитро Бобрицький, мені здається, автор. Чудовий матеріал. БЕБ, по ідеї, чим би мав би бути, коли його запустили в 2021 році? Це мав бути орган, який мав перетворити жахливу податкову поліцію і не менш жахливий економічний блок СБУ в людську службу, яка допомагає білому бізнесу, ламаючи чорні і сірі схеми в економіці. В першу чергу ламаючи їх, наприклад, на митниці. Оце був такий план, така була концептуальна ідея в тих, хто відстоював цей орган. Як вийшло? Вийшло 80% слідчих і аналітиків цього органу – це старі податківці і старі економічні СБУшники. Як ще вийшло? Ключовим елементом ефективності цього органу, його незалежності, мав би бути незалежний професіонал на чолі органу, який мав би бути обраний чесним конкурсом. За 3 тижні до початку конкурсу всі знали, хто буде головою. А сам конкурс був диким фейком. Прям огидно навіть згадувати. З такими стартовими умовами, очевидно, що орган виявився тою самою податковою поліцією з красивою новою назвою під контролем Банкової. Замість того, щоб допомагати білому чесному бізнесу, ламаючи сірі і чорні схеми, цей орган навпаки ці схеми захищає. Бо на питання, як подолати корупцію на митниці, є дуже проста одна відповідь. БЕБ має робити свою роботу. Бо коли правоохоронці на митниці хочуть не давати красти, а блокують цю крадіжку, це дуже просто. Корупція на митниці є чимось космічним. Очевидно, що вся ця історія не могла так довго тривати. Ну, бо коли в нашій країні 60% бюджету дають західні союзники, ну то логічно, вони вимагають від нас друзів. Ну ви хоч своїх 40 наповнюйте нормально. А неможливо нормально наповнювати, коли в тебе ключовий правоохоронний орган в економіці покриває корупцію, а не бореться з нею. Покриває сірі економічні схеми, а не ламає їх в інтересах білого бізнесу, а відповідно збільшує потік податків в бюджет. Оце те, що ми маємо зараз на цьому етапі. Звучить не дуже радісно. Окей, повертаючись до матеріалу, який ми вже на початку прорекламували. Так от, в розпорядження НВ потрапив законопроект про реформування БЕБ, який перебуває ще на стадії розробки в Мін'юсті. І там просто бінго. Ну, я з одного боку не здивована, з іншого дуже здивована. Так от, згідно з цим законопроектом, головою новацією стане те, що БЕБ перед перетвориться на орган-наглядач для НАБУ. Тобто детективи НАБУ повинні будуть інформувати і узгоджувати з детективами БЕБ, що вони будуть робити далі. Слухайте, ну це насправді, мені не хочеться в це вірити, бо це звучить жахливо. Чесно, від новості Татарова навіть ви, пробачте, прифігіли. Як це колись Матьо сказав? Коля, я фігію, якось він так... Валера. Валера, я фігію. Ви ржали хвилин 15 в офісі. Тобто, пане Олеже, щиро дякую. Бо якщо ви хотіли привернути до цієї схеми увагу міжнародників, привернули. Ви нам реально полегшили задачу. Бо одна історія, ви хочете зберегти схеми, які вже були, а зовсім інше, ви вписуєте в проєкт закону можливість контролювати НАБУ. Як це вони зробили, буде цікаво посміятися слухачам нашим. Значить, вони вписали норму в законопроєкт, що якщо будь-який правоохоронний орган розслідує що завгодно, і це в який спосіб торкається бізнесу, то правоохоронці цього органу змушені повідомити зарання БЕБ про свої слідчі і процесуальні дії. Що це означає в житті? Бере, наприклад, НАБУ голову ДСЗІ Щиголя на хабарі або на старих схемах. Очевидно, в будь-якій корупційній топ-схемі приймає участь компанія, бізнес, бо через неї проганяються гроші, або їй віддаються гроші з тендеру, або їй віддаються якісь преференції. Неважливо, завжди є компанія. Треба повідомити БЕБ перед обшуком, перед підозрою, перед виїмкою та перед будь-чим. Очевидно, з такою історією НАБУ нічого не зможе розслідувати, бо тектиме, як з крану прорваного, з труби прорваної. Вони, правда, без голови в тому офісі інколи. Тобто жадність і безкарність відключає навіть якусь елементарну, хитрість. За що ми щиро вам, їм дякуємо. Слухайте, я не думаю, що це пройде якось непоміченим на Заході. Виглядає так, що західні партнери, особливо у Вашингтоні, дуже прискіпливо дивляться і чекають результатів від НАБУ і САП. Ми бачили оці вояжі поїздки очільників цих інституцій до Вашингтону, де були зустрічі. І ми знаємо, що Сполучені Штати непогано фінансують НАБУ, допомагають, щоб там відбулося і збільшення штатів детективів, і були показані якісь результати. Я не вірю, що це відбудеться якось непомітно, якщо справді дадуть старт ось цьому законопроекту. Друзі, точно не відбудеться, бо навіть сам матеріал на НВ про цю спробу, цей законопроект привернув увагу всіх посольств в країні. От всі про це говорили. Після цього посольства запитали в Кабміну і в Офіса: ви там що, геть з глузду з'їхали? І це подіяло, бо цей законопроект Кабмін мав затвердити минулого тижня. Саме для того, щоб Кабмін цей законопроект затвердив, законопроект нормальний, який вже є в парламенті, двічі не голосувався, тричі, перепрошую. Тобто увага колосальна і навіть не через НАБУ. Тут треба зрозуміти, що оця проблема з фактичним контролем антикорупційних органів – це теж проблема. Але навіть без цього. Нам треба гроші, щоб вижити і воювати. Не можемо ми просити в світа багато грошей, якщо у власній країні через корупцію ми не збираємо податки і митні збори, і платежі. Тобто це неможливо, так не працює. Нашим друзям і союзникам і так нелегко збирати допомогу нам в своїх столицях. Подивіться на Вашингтон, наприклад. А коли корупція всередині країни, оця неадекватність, оці спроби постійно намахати, підсунути, підписати, провернути, оці всі спроби дають нашим ворогам аргументи підрізати нам допомогу. От в цьому проблема. Навіть зараз не в НАБУ. Навіть не в тому, що ми, очевидно, набагато менше десятків мільярдів податків і ми отримуємо через корупцію в цій сфері. Ми ризикуємо найголовнішим – допомогою нам фінансовою у війні. Ми не виживемо без неї. Я розумію, що татарову начхати, бебівцям начхати. Вони хоп і поїхали. Нам не начхати. І президенту мало би бути не начхати. Хай зверне на це увагу. Припустимо, він не знає. Давайте уявимо, він про це не знає. Так зверніть, будь ласка, увагу. І тільки ваші ж депутати мають нормальний проект закону. Його голосуйте. Але ж там є ще одні суб'єкти в цій всій історії – це Кабмін. І, наприклад, якщо говорити про конкретно цей законопроект, то ось автори пишуть, що він перебуває на стадії розробки в Мін'юсті. Ну, глава Мін'юсту Денис Малюська, ну, зараз не чіпляємося до прізвищ, але там є урядовці, які, багато хто з них мають хорошу репутацію, теж часто бувають у відрядженнях на Заході і, мабуть, абсолютно чітко мають уявлення, що від них хоче Захід в обмін на гроші, та які реформи. Ну так що, Кабмін це підготує, Мін'юст це підготує і просто передасть на парламенту, як так ніби нічого не сталося? А в нас є Кабмін, пробачте, як політичний орган? Ну, якісь там люди є, які претендують на якусь, хоч якусь суб'єктність? Мені здається, вже давно не претендують. Є окремих кілька сильних урядовців, які в своїх рамках, своїх компетенцій роблять класну роботу. Не буду називати, щоб на них не накликати біду. Але в таких речах, як топ-корупція, як політичні розборки, Кабмін не є суб'єктом. Я з повагою ставлюся до пана Малюськи, в нас було кілька спільних кампаній, але от в правках Лазового, в САПі, в історії з БЕБом його позиція мені скрута, м'яко зрозуміла. В нього є хороші кампанії, де ми союзники, це правда. Але от в всіх переговорах, ну і тут же навіть не він, Кабінет міністрів. Окей, Малюська має таку позицію, з повагою ставлюся. Чесно, не розумію, якщо це він написав, то я в опор цього не розумію. Ну так, Кабмін – колегіальний орган. Купа міністрів це буде голосувати, Шмигель це буде подавати в парламент? Серйозно? Та ви взагалі пам'ятаєте, що ви в парламентсько-президентській республіці, що ви Кабінет міністрів. Хоче Татаров, пробачте, цього усіх фекалій, так хай підпише президент. Хай він і до Шмигеля йде з цим законопроектом, хай до президента спробує з цим підійти. Слабо? Але ж Шмигель не це погоджується. Кабмін погоджується бути прокладкою, пробачте. Для кого? Для Татарова. А, до речі, а це слушна порада для Олега Юрійовича. Він же міг же ж цей законопроект як президентський зробити, до Володимира Олександровича піти попросити подати. Та власне. Але розумієте, репутацію президента шкода. А Шмигель, такий Шмигель. А Кабмін, що це таке? Так, сьогодні є, завтра немає. Ну, якщо Кабмін і міністр на це погоджуються, ну так, друзі, це ваша суб'єктність, скажімо так. О, у вас якісь такі фільтри святкові. Це не в мене. Увімкнулися. Так, це хто нас дивиться в Ютубі. Хтось відреагував на якесь слово. Може, слово «свято»? Ні? Можливо. Не знаю. Добре. Чому, наскільки я розумію, у вас немає сумнівів, що за цією всією історією стоять саме Шурма і саме Татаров? Навіщо це їм? Дивіться, я зараз спробую пояснити. Як тільки БЕБ починає чесно виконувати прописані функції, люба економічна корупція, любі економічні злочини, чи то зловживання на митниці, чи то зловживання з податками, чи то ліві платежі, все це стає, ну, якщо не неможливим, то значно ускладнюється. Тобто немає чарівної палички або пігулки проти всієї корупції. Такого немає. Це завжди комплекс заходів. Але якщо ти маєш сильний, чесний, професійний, контролюючий правоохоронний орган, то корупція в сфері стає дуже складною. Тому для Офісу Президента питання контролю за БЕБом є питанням інтересу їхнього, як це ще пояснити. Більше того, БЕБ – дуже зручний інструмент тиску і контролю за бізнесом. Тому, очевидно, це ж модус операнди, це логіка поведінки Офісу Президента. Вони просто бояться незалежних інституцій, незалежних політиків. Їм потрібні виконавці. От БЕБ – це ідеальний виконавець зараз їхньої волі. А хоча от Шурма і Татаров, вони там навпаки з бізнесом зустрічаються, там, я не знаю, щотижня чи щомісяця, і кажуть, що вони якраз хочуть допомогти бізнесу вирішити всі їхні питання. Давайте рішати проблеми, які ж ми постворювали. О, історія. Ну, тобто, якщо раптом хлопці думають, що щось нове придумали, ні, так ще Захарченко працював за Януковича. Тобто історія, коли силовики створюють проблеми, а потім їх доблісно вирішують. Хлопчики, вибачте, будь ласка, це все вже було, як казав Кучма. В цьому немає нічого нового. Не треба вирішувати проблеми, треба створити інституції, які їх не створюють, а роблять свою роботу. Ось це, будь ласка, зробіть, а не проблеми рішайте. Ну і я так розумію, що тепер, теж, я так розумію, немає сумнівів, що Міжнародний валютний фонд поставить, так би мовити, ще один маячок для отримання грошей, і реформу БЕБ доведеться робити. Як вона вже буде виглядати в фінальному варіанті, це питання інше, але її будуть робити. Мені важко говорити за МВФ, це незалежна інституція, але дуже багато сильних команд роблять все, щоб так трапилось. Чи є у вас зараз якісь, не знаю, чи бачите ви якісь ознаки, що спротив ми вже бачимо. Якщо ця публікація вийшла, очевидно, є якийсь спротив. Але тим не менше, чи є якісь ознаки того, що Київ не зважиться піти наперекір і все-таки зробить ту реформу, яку від нього вимагають? З хорошого, Кабінет міністрів після публікації не проголосував законопроект. Хоча мав. Тобто реакція вже є, десь трохи пішли до тями приходити. На що ми дивимося далі? Цього тижня в порядку денному парламенту є законопроект про нормальну реформу, вже підтриманий комітетом, там, де автори є, в тому числі «Слуги народу». Якщо цей законопроект вкотре не проголосують, це ознака того, що призупинилися, але шукають, як продовжити свою схему. Якщо проголосують, ознака того, що десь щось відстрелило в головах врешті-решт. Побачимо на цьому тижні. А чи правильно я розумію, що коли ця реформа буде здійснена, то оцей департамент економічних злочинів, який до сих пір, здається мені, працює в СБУ, він має зникнути? Чи це не обов'язково? Поки БЕБ такий, який він є, не має значення нічого іншого. Бо навіть якщо ми в усіх все заберемо і віддамо їм, то в них чи не найгірше. Тому перший етап – працююча інституція, потім обмеження прав всіх інших. Не прав, перепрошую, повноважень всіх інших. Але партнери вимагають від нас так само, щоб в СБУ перестало займатися економічними злочинами і в ідеалі, щоб це взяло на себе БЕБ. І логічно, що був спеціалізований орган, який спеціалізується на конкретній сфері, як то економічні злочини. У СБУ отак роботи, отак. Нашим ще економікою займається. Але знову ж таки, це наступний крок. Спочатку реформа, ремонт БЕБ, потім все інше. Скільки на це часу дають? Там же ж виставляють конкретні маячки, там вам 3 місяці, вам 6 місяців, вам 18 місяців. Коли з'явиться чітка вимога або prior action, або в меморандумі МВФ по БЕБу, там, скоріш за все, буде квартал для прийняття закону. Бо що там голосувати в тому законопроєкті? Далі від норм закону, бо ключова яка норма? Чесний, прозорий конкурс на керівника, а потім право йому зробити, розігнати апарат, топ-кадри, зробити переатестацію і набрати нових людей по конкурсній процедурі. Конкурс на голову – 3 місяці. Очищення системи, по-хорошому, півроку швидше не вдасться точно. Тобто, якщо все вдається, ми за рік маємо ефективний працюючий БЕБ. Дуже чесно, швидше не вдасться. Але поки парламент не проголосував, навіть відлік почати не можна. А як ви думаєте, той факт, що загальмувався ось цей законопроект, який мали на меті ухвалити, це що? Це була, можливо, реакція президента? Чи це просто поки що злякалися в цілому, як так кажуть, шуміхи довкола? Не знаю, це ж внутрянка їхня. Я її, слава Богу, не завжди знаю. Чесно, нема значень. Кабмін зупинився. Чи знає Офіс про проблему? Точно знає. Хто зупинився? Але просто мені здається, що в цій історії достатньо було би одного єдиного слова президента, там, якщо за цим стоїть Олег Татаров і Ростислав Шурма, не робити дурні, і все би повернулося на круги своя. Але ви впевнені, що президент, можливо, цього і не знає? Мені щось в цьому не дуже віриться. Я не знаю, чи знає президент. Мав би знати, бо це серйозна історія. Це економічні злочини, це митниця, це податки. Важко про це не знати. Але в чому ви праві? Як і в будь-якій іншій історії, тут достатньо одного слова президента, щоб все відбувалося правильно. І як і в багатьох історіях, на жаль, цього слова, принаймні поки що, немає. А чи хоч є найменша вигода для самого президента, щоб БЕБ залишався таким, який він є, не реформувався і взагалі контролював НАБУ? Я скажу так, єдина вигода в цьому є корупційною. Іншої вигоди немає. Тобто іншої, ви президент воюючої країни. Вам треба, щоб максимально ефективно збиралися податки і митні збори, і при цьому, щоб бізнес, білий, який сплачує податки і збори, розвивався. Очевидно, для цього треба нормальний БЕБ, а не те, пробачте, та субстанція, яка є зараз. Яка позитивна мотивація не перемонтувати БЕБ? Або яка позитивна мотивація є в тому, щоб у цій субстанції, якою зараз є БЕБ, дати контроль за антикорупційним бюро? Хоч якась, давайте придумаємо разом мотивацію позитивну. Я не бачу такої мотивації позитивної. Можливо, якраз, щоб бюро не прийшло там до потрібних людей і не зловило їх на хабарі або ще на якихось поганих речах. Це важко назвати позитивною мотивацією, правда? Дивлячись, з якого боку дивитися, з чийого боку дивитися. Це хороший жарт, це правда. Так. Слухайте, а чи відомо вам, можливо, по якихось своїх джерелах, або маєте уявлення, якою була реакція в НАБУ, коли вони ось подивилися, що над ними може стати такий орган, як БЕБ? Ви так сказати правильно. Ми намагаємося теж не переходити певні червоні лінії в близькості з НАБУ. Безвідносно НАБУ чи не НАБУ. Має бути один відповідальний. Бо якщо з'являється аж такий контроль, аж такий доступ до інформації з боку БЕБу, і щось витікає, то я не розумію, кому пред'явити – НАБУ чи БЕБу. А якось чітке мати розуміння, кому пред'явити. От, наприклад, як в історії з Щигелем, підозру якому вліпили, а Кабмін чомусь за 2 години до цього його звільнив. Це глава Держспецзв'язку, я просто скажу для нашої аудиторії. Так, вибачте, це про деформацію ці всі. Тобто, це концептуально неправильно. Має бути один відповідальний. Якщо десь є провал, то я хочу відповідального цього питати. Так, а тут не було відповідального? Тут був відповідальний, і в цій частині у нас складний, але конструктивний діалог з антикорупційними органами. Угу. А я не зрозуміла, якщо чесно, що ви маєте на увазі. Я не розумію, як Кабмін знав про підозру. Я не розумію, як так вийшло випадково, що Кабмін звільнив Щиголя в момент. Тому на звільнення Щиголя така реакція. В момент фактично вручення підозри. Тобто десь потекло, ми розбираємося, де потекло. Уявіть, що в цій історії БЕБ намальовується. Тоді взагалі неможливо розібратися. Тобто я до чого? До того, що не має так бути. Має бути один відповідальний. Так, я, до речі, згадала те, що Щиголю оголосили про підозру НАБУ, а за 2 години до цього Кабмін його звільнив. І, здається, його заступника теж звільнив, якому теж оголосили про підозру. Це витік інформації, очевидно, відбувся. Мені важко знайти інше раціональне пояснення. Тобто я не можу стверджувати, але іншого раціонального пояснення мені поки що знайти важко. Я його буду шукати. Але це хороший приклад. Якщо в цьому ланцюгу ще з'явиться Бюро економічної безпеки, яке ще буде при цьому підконтрольне і Офісу Президента, то, звісно, це не ті реформи, на які ми заслужили. Так, це ті реформи, на які розраховують українці, очевидно. 100%. Дякую вам дуже. Віталій Шабунін, виконавчий директор Центру протидії корупції, голова Центру протидії корупції, був на хвилях Радіо НВ. Ми говорили про реформу БЕБ. Партнери чекають від України реформу БЕБ, але ось як опублікували наші колеги, зокрема автор Дмитро Бобрицький, великий матеріал про те, як команда Офісу Президента, зокрема Ростислав Шурма і Олег Татаров, намагаються замість реформи зробити так, щоб НАБУ стало підконтрольне БЕБ, а самим їм можна було контролювати цю всю піраміду. Ми, безумовно, будемо стежити за нашою темою. Це наша тема, що називається. Такого не розкажуть в деталях в марафоні. Це ще один аргумент, чому ми будемо стежити за цією темою. Дякую дуже, Віталій. І далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.